Слюсарі, електромонтажники, вантажники, техніки-лаборанти. Підприємства шукають кваліфікованих працівників з інструментом. Саме так називається одна з категорій найпопулярніших вакансій, зазначена на сайті Державного центру зайнятості. У травні 2018 року між адміністрацією портів України та Державним центром зайнятості було підписано меморандум про співпрацю. У рамках виконання угоди у Южницькому центрі відбувся профільний ярмарок вакансій. Підприємства шукають вузькопрофільних спеціалістів на робочі посади. Про вільні вакансії у своїх колективах розповіли представники підприємств морської галузі та компаній, які з ними співпрацюють. Зустріч роботодавців із потенційними працівниками відбулась у рамках виконання угоди між адміністрацією морських портів України та Державним центром зайнятості. На виконанні, скажімо, були складені відповідні заходи, і Державна служба зайнятості організовує деякі заходи для добору персоналу на підприємства морської галузі. І також ми підготовлюємо, тобто навчаємо, перенавчаємо для підрозділів, там філій адміністрації морських портів України ці за певними професіями без посередня більшість заробітничими. Ми запросили, крім підприємств морської галузі, ми запросили підприємства, які з ними ще співпрацюють. Серед запропонованих вакансій – більшість робітничі спеціальності. Слюсарі, електромонтажники, вантажники, комірники. Взамін роботодавці пропонують офіційне працевлаштування, доставку на роботу та бонуси. Безплатне питання, медицинське страхування, ежегодные тимбилдинги, корпоративы и также обучение. И есть возможность это изучать английский язык на нашем предприятии. Происходит большая текучка, это присутствует, к сожалению, с этим мы ничего не можем сделать. Ребята уходят, ребята приходят. Ну вот в данный момент складывается такая ситуация. У нас увольняется человек, соответственно, на его место нам требуется другой человечек, слесарь-ремонтник. Серед шукачів роботи, присутніх на зустрічі, знайшлися ті, кого зацікавили пропозиції роботодавців. По спеціальності я сам проводник і глядач вагонів. І потребую вакансії по своїй спеціальності. Вас зацікавило, власне, якесь одне підприємство сьогодні? Ну так. Та були й ті, хто не знайшов для себе корисної інформації. Вас зацікавило взагалі щось, якісь професії вам? На даний момент ні. Які бувають види морських вузлів та для чого морякам золота сережка? Невелика профорієнтаційна вікторина під час зустрічі розрядила офіційну атмосферу та виявила знавців морських традицій. Обично ця серга була із золотом. Підказую, якщо вона була із золота, значить її можна було використовувати для чого? Продати. Ознайомитися із видами вакансій у морській галузі на ярмарок прийшли южненські школярі. Сьогодні ми залучили до участі найстарших учнів, 11-класники, вибрали юнаків, яких цікавить саме робота в цій галузі. Ми не брали взагалі дітей, а брали ту категорію хлопців, які хочуть працювати в порту, хочуть стати моряками. І їм цікаво було б дізнатися, які підприємства взагалі приймають на роботу от за такими професіями. Я вважаю, що це дуже, так сказати, розвинута область, тобто туди зараз йде дуже багато молодих хлопців, тобто це та сфера, яка буде дуже добре розвиватися, і є дуже хороші місця, там, де можна працювати і отримати достойну зарплату. Подібний ярмарок вакансій – це ще не прийом на роботу, а лише презентація спеціальностей. Тут потенційні працівники можуть дізнатися про попит серед роботодавців та отримати необхідні контакти.